Всім вітання. Сьогодні я хочу зробити огляд на конверсію. Була в мене така є, такий газончик 51А з Автолегенд. Він вже давно в мене є, навіть колись я робив огляд. І тоді продавалися цей газончик і один безкоштовно йшов. До мене вийшло два газончика ось таких. 51-й. Оцей в мене цілий, я його залишив до колекції. А з іншого я хочу зробити конверсію. Ось в мене є інший такий самий газончик. Ось я з нього відкрутив кузов. І замовив на місце кузова цистерну асенізатор. Ось мені присилали, ще навіть не дивився, зараз разом глянемо. Ось така цистерна, асенізатор. Давайте подивимось, вона буде кріпитися сюди на газончика. Тут має бути запасне колесо, тут його нема в комплекті, то ми знімемо з кузова, у нас тут є запасне. Ось, давайте спочатку оглянемо. Імітатор прожектора зверху. Стопи окремі детальки. Труба металева, який тут вихід. Труба тут, шланг. Ну, досить гарно зроблений. Вона пластмасова, звичайно. Тут ручечки дві. На горі ось тут, щоб лізти на цистерну. Ну, гарна цистерна. Нормально. Такі, я бачу, продаються асенізатори вже готові. Ось такий газончик з цистерною. Ось такою. Ось, то вони коштують щось біля 1000 гривень. Дорогі. Оцей в мене, рахуйте, газончик безкоштовний. Я тільки його прикріплю цистерну. Цистерна дорого не коштує, досить дешево. І зараз я попробую її зліпити, прикріпити, ще запаску приклеїти. І потім покажу, що в мене з того вийшло. Значить, взяв я цистерну. Тут цей отвір для кріплення не співпадав з газончиком. Ось тут я тоді просверлив. Просверлив я під ось ці два отвори. Тут отвори. Зараз скручу, переклею ось тут запаску. І буде готова конверсія асенізатор. Ось так в мене з такого газончика 51-го бортового вийшов такий газончик 51-й асенізатор. Ось такий гарний, мені сподобалось. Така моделька. Ось, прикріпив я цистерна. На мою думку, вийшло непогано. І досить достовірно. Ось, давайте подивимось її ближче. We'll be right back.
Сьогодні ми зробили огляд на конверсію з 51-го газона. Зробили газон асенізатор. Практично за дурно, можна сказати. Недорого. Дякую за увагу. До нових зустрічей.